як бачите, в мене на столі ця конструкція, лапки, ніжки, тулубо. Якщо це шити, то получиться гарний заєць. Це не перша і не остання іграшка, яку власноруч створює Лідія Немлій. Для учасників війни на сході України вона мишка. Це її позивний. Свою волонтерську діяльність дівчинка називає добрими справами. Я почала робити добрі справи, тому що в мене є живий приклад. Це моя мама. Із матір'ю. У 6-річному віці Лідія чергувала на волонтерському посту автовокзал «Миколаївський пост». Я зрозуміла, що мені теж хочеться робити так, як мама, тому я стала стрій з волонтерами та з моєю мамою. Спочатку дівчинка малювала малюнки і передавала військовослужбовцям. Перші відвозила мама. Я дуже за неї хвилювалася, тому що я вже розуміла, що це таке. Мені мама це говорила, але як мама мене, вона говорила, все буде гуд. Я дуже рада, що так і є. Я пам'ятаю, як я її чекала, щоб вона скоріше прийшла. Потім мишка почала плести килимки з тканини. Там на зоні війни холодно, і тому ці килимки допомагали від тепла, наприклад, щоб пісцисті, щоб було тепло. З фоаміран Ліда робить квіти, а ще шиє подушки та іграшки. Я роблю зайчики не тільки для того, щоб подарувати якісь людині, ну і для продажу, щоб кошти перейшли на добрі справи. Карантин вніс свої корективи. У Фейсбуці почала вести сторінку «Створює мишка». Я вам розкажу маленький-маленький секрет. Я не встигаю. Коли я вже до часу ночі, мама лежить і... А потім просипається з того, що я щось знову роблю, і вона така: «Ліда, ложись спати, тобі завтра в ліцей». Дедалі частіше Ліда допомагає дітям. Коли монети по 5 і 25 копійок вийшли з обігу, у соцмережі дівчинка запропонувала їх зібрати та віддати кошти для потреб пацієнтів відділення дитячої онкогематології. Акцію назвали «Монетка на добро». Спільними зусиллями тоді зібрали близько 14 тисяч гривень. Я вважаю, що добрі справи – це коли ти допомагаєш тому, якому потрібна ця допомога. Це маленька дівчинка з дорослим поглядом на життя. Так описує її ветеран війни Олександр Терещенко. Я дивлюсь, все, що вона робить, воно позбавлено якогось там намагання показатися, що ось який я хороший, який я там, дивіться на мене. Воно цього немає, ось якась така, здається, що це доросла людина, яка просто робить те, що вона вважає за потрібне, те, що правильне зараз. Такої ж думки і його побратим Геннадій Молчанов. Вона дуже відповідальна і вона не може просто так відсидитися десь. Геннадій брав участь у створенні альманаху до Дня Незалежності України. Він долучив Лідин твір «Роздум» про людяність. Це видання ювілейне до 30-річчя, а хто, як не вона, заслуговує на те, щоб її тексти читали і обговорювали. Своєю історією Лідія Немлій хоче надихнути якомога більше людей, але при цьому не вважає себе прикладом для наслідування. Тому що це моя справа, тому що вона мені це подобається, вона мене надихає, вона мене займає, тому що в мене не буває ніколи нудно, тому ось так ось.